Які професії найзатребуваніші нині в Україні? Яких вакансій найбільше у профронтових областях? На яку зарплату пропонують роботодавці? Про все це ми докладно поговоримо далі із Артуром Міхном, співзасновником і керівником сайту Work.ua. Пане Артуре, вітаю вас в ефірі марафону. Доброго дня і слава Україні! Героям слава! Отже, на ринку праці ми зараз бачимо, що триває певне пожвавлення, кількість вакансій зростає. Розкажіть, будь ласка, які цифри на сьогодні і як змінилася, власне, динаміка? Так, дійсно, відбувається не просто пожвавлення, а, напевно, найдинамічніше зростання за весь рік війни. Те, що ми спостерігаємо протягом останнього року, продовжилось і після січня місяця, де є невеличке падіння завжди. Потім були незрозумілі очікування через те, що була така підвішена історія з енергетикою, але вже, напевно, з другого тижня січня ми бачимо просто прекрасне зростання, і за три місяці ринок праці додав 50%. З приблизно 50 тисяч зараз зросла кількість до 75 тисяч. І якщо проаналізувати, що частина України все ще є окупованою, і ми розуміємо, що там поки вакансій з'являтися не може, то фактично можна сказати, що ринок зараз повернув приблизно 80-85% до воєнного стану. І це, вважаю, просто фантастична новина, тому що чекати такого від економіки країни, яка все ще знаходиться в стані війни, ну, я думаю, весь світ би не міг. Але Україна це робить, ми бачимо, що йдемо вперед. А що, на вашу думку, головним чином впливає на збільшення кількості вакансій? Про які процеси це взагалі може свідчити? Можливо, це просто якесь сезонне явище? Це точно не сезонне явище, тому що якщо подивитися на тренди, то, ну, як я вже сказав, він продовжується з приблизно липня місяця минулого року. Тиждень до тижня відбувається зростання. І якщо аналізувати цю весну, то це точно пов'язано з бізнесом, який пройшов важкі випробування і зараз вже починає стратегувати в тому, як він буде розвиватися далі. І це вже планування не на місяць, не на два, а дуже багато є трендів того, що компанії вже починають свої річні стратегії і точно планують розвиток. А якщо говорити про якісь певні галузі, то які з них найбільше потребують зараз кадрів? Так, дійсно, ми бачимо зростання в якихось категоріях ще більш стрімким, ніж в цілому по ринку. І якщо казати про останні декілька місяців, то приблизно на 30% швидше зростає готельно-ресторанний бізнес та туризм, зростає сфера обслуговування. Ну, фактично, це ті отраслі, які найбільше впали в період війни. Також бачимо відродження будівництва, архітектура на 20% приріст більше, ніж в середньому по ринку. І, звичайно, робочі спеціальності, виробництво в усіх напрямках. Там, де, скажімо так, різноробочі спеціальності. Розкажіть, будь ласка, як змінюється кількість шукачів праці? Яка динаміка тут? З шукачами, на жаль, не так все прекрасно, як з вакансіями. Бізнесу стає важче знаходити людей. Ну, знову ж таки, це говорить про те, що ми повертаємося до тих показників, які були довоєнні. Якщо казати зараз, аналізувати кількість середньому відгуків на одну вакансію, то в минулому році вона була значно вищою, ніж в довоєнний рік. Зараз вона майже повернулася, приблизно на 20% все ще більше відгуків отримують вакансії, але ситуація вже майже переходить в, як кажуть, ринок шукача, де роботодавці починають конкурувати за людей.
І тут, знову ж таки, напевно, все ж таки гарні новини для тих, хто шукає роботу, тому що це так чи інакше пов'язано із зростанням заробітної плати, з можливістю вибору більш цікавої чи більш дотичної роботи і можливістю свого кар'єрного зростання чи просто фінансового розвитку. Оскільки ви вже згадали про зростання зарплати, то як можна оцінити це зростання і які очікування у людей від цього зростання? Дивіться, тренд, який зараз відбувається, він ще не свідчить про якесь прям принципове зростання. Звичайно, пройшла доволі сильна зміна і інфляція. Ми знаємо, що ціни доволі сильно змінилися, і зарплати поки не встигають за цією зміною. Однак з минулого року в середньому по всім вакансіям бачимо зростання на 10-15%. Це те, що вже пропонують роботодавці вище в усіх вакансіях, і цей тренд продовжується. Знову ж таки, щойно роботодавці зрозуміють, що людей наймати важче, це буде відбиватися в зарплатах, і ми точно побачимо це і в вакансіях, і, я думаю, люди можуть розраховувати на своїх робочих місцях просто до підвищення зарплати, яке швидше за все з цим розвитком буде влітку. Щодо прифронтових територій, чи є пропозиції роботи для тих, хто залишається там, у цих регіонах? Звичайно, на прифронтових територіях найгірша ситуація, але так, ми бачимо, час від часу з'являються вакансії там. Це, як правило, невелика кількість, може бути там 10 чи 100 вакансій, на відміну від тисячі і десятків тисяч в інших регіонах. Але так чи інакше, вони теж працюють і теж можливо знаходити там роботу. Півхвилинки буквально. Можете оцінити на сам кінець загалом пожбавлення в регіонах? В яких регіонах найактивніше це відбувається? Звичайно, перш за все, це історія про захід України, який, по-перше, не втратив, по-друге, втратив менше значно. Да? По-друге, туди переїхала велика кількість бізнесів. І зараз захід України фактично показує плюс 15-20% збільшення ринку праці по відношенню до довоєнного стану. Центр України практично повернув, якщо казати про Київ і центральні області, то він практично повернувся до довоєнних показників. І, звичайно, чим далі на схід, тим маємо меншу кількість вакансій. Але, знову ж таки, те, що воно в цілому зростає, це дуже так, добре. В принципі, все логічно і зрозуміло. Я вам дуже дякую. Це був Артур Міхно, співзасновник і керівник сайту Work UA.